Хмельничанка Фатіма Чергіндзія з сім'єю живе у будинку на вулиці Кам'янецька, 65, де понад тиждень тому відключили газопостачання. Хочу показати, як я зранку готую дитину до школи. Вмитися можна, кастрюлю нагріваю, стою раненько. Потім відставляю, готую там яєчні чи щось, все на плиці. Збираю посуд, якого в мене ніколи в мийці стільки не буває. Це треба заздалегідь все робити. Не так, щоб все, весь будинок відключили від газу. Стільки маленьких дітей. На порозі Новий рік, нічого ніяк не підготуєшся до Нового року. Газ відключили після перевірки вентиляційних каналів, розповідає мешканець будинку Сергій Грищук. Каже, перевірку ініціювала управляюча компанія Проскурівська. Подала заявку в газконтору, газконтора відключила нам газ. Хоча сама УМК Проскурів мала бути устраняти проблеми, дивитися, це в неї є на балансі утримувачі будинок. Перевіряли витяжки, перевіряли вентиляційні шахти і все. І на цьому якби закінчилося. Сказали, це добре буде, якщо буде до Нового року, ми будемо з газом. Ну, це, що маловероятно. Відповідно до висновків, дана система непридатна до подальшої експлуатації, пояснює головний інженер Хмельницькгазу Олександр Лоб. Додає, відповідальність за утримання в належному стані диму вентиляційної системи лежить на балансоутримувачах або власниках житла. Ми дали попередження мешканцям даного будинку і відключили газопостачання до усунення всіх порушень. Все це залежить від самих мешканців будинку, тому що вони самі також порушують вимоги правил безпеки системи газопостачання і всіх нормативних актів. Планові перевірки проводять двічі на рік, каже директор управляючої муніципальної компанії Проскурівська Вадим Дудар. Додає, у будинку на Кам'янецькій, 65, зафіксовані порушення, які можна усунути самотужки або звернутися до служби вентиляції. Вони самі вставляли в димові канали штучну вентиляцію встановляли труби. Там нема великої проблеми, щоб це зняти і вмісто цієї труби поставити туди дверки. Це все буде то залежить від того, як будуть мешканці. Якщо будуть по стояку всі вдома, провірили все, включили. Якщо десь когось одного не буде, опять же не включать. Ми вішаємо на під'їздах об'яву, що з такого-то по таке число в вашому будинку буде проводитися перевірка. Як тільки вони усувають, через день-два газ не буде. Мешканець будинку Олександр каже, під час пандемії залишити людей без газу недоречно. І про те, хто і як має усунути порушення, ніхто людям не пояснив. Тільки сказали, що поки не будуть усунуті всі порушення, добро на підключення газу не буде. У нас є квартири, що взагалі люди не живуть, вони за кордоном живуть, там відключений газ. Кажуть, там перелік біля під'їзду є, усувайте самі. До кого звертатись, хто знає їх правила там і норми. Ще один мешканець будинку Артур пропонує наступне вирішення проблеми. В кого є порушення, того відключіть і все. Це можливо. В кожного стоїть кран. В кожного можна опломбувати і все. Вийти, перекрити пару вулиць. І зразу включать газ. Перевірки димовентиляційних систем у будинках міста тривають. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.